Захисники України героїчно боронять державу та крок за кроком звільняють рідну землю від агресора. Серед них – військовослужбовці Національної гвардії. От, до прикладу, завдяки діям підрозділу Назара Томашевського знищили ворожий град. Під час війни ми виконали бойові завдання в Київській області. В районі Ірпіня, Бучі форсували річку. Ми виконували завдання по знищенню техніки, знищенню колон, розвідці, бували в тилу ворога. Я б хотів би більше подякувати народові України, який показав, що ми єдині, що ми сильні і що ми можемо не просто оборонятися, а й давати відсіч любому загарбнику. Я хочу, щоб народ наш був разом з армією, продовжував підтримувати і так, як підтримував нас в перші дні, і так, як показували, що вони можуть це зробити, щоб люди не здавалися і всі віримо, ми перемогли. Гранатометник Андрій Чмелик відзначився у стрілецьких боях, брав участь у зачистці місцевості. На питання про свій внесок у перемогу відповідає скромно – мінімальний. Кожен внесок важливий, ваш внесок важливий, ви воюєте інформаційно, мій внесок трошки важливий. Кожен вносить свій чуть-чуть внесок в нашої перемоги. Бойові завдання ми виконували з 26 лютого, як почалась війна, я з Вінницьким підрозділом «Червона калина» виїхала на київський напрямок, де захищали Київ впродовж півтора місяця. Нами воля і відданість, мабуть, народові, своїй сім'ї, перш за все, бо у Львові близькі, знали, що втратимо Києва, тобто можуть добратися і до Львова. Треба було захищати рідних. Урочисто у День Конституції України 16 нацгвардійцям вручили посвідчення учасника бойових дій та нагородили медалями ветерана війни. Перших днів російського вторгнення стали на захист нашої держави. В перші ж дні цієї війни вони висунулися на фронт для відсічі російської агресії в Київській області і з честю виконали покладені на них завдання. Для цих хлопців це відзнака їхніх бойових заслуг, дійсно доведених у ділі. Очільник краю особисто відзначив нацгвардійців. Віктор Микита каже, саме вони і є гарантом майбутнього країни, нашого народу. Вони захищають права і свободи, визначені Конституцією України. Військовослужбовці, яких я нагороджував, вони боронили Київ, Житомирщину і зараз вони проходять відновлення, саме завдячуючи нашим Збройним силам сьогодні, як вони відстоюють нашу незалежність і борються за наш мир. І надіємося, що в цьому році буде перемога, тому важливо проводити такі заходи, надихати наших військовослужбовців на перемогу, цінувати їх і поважати, і показувати, що ми не забуваємо про них. Нацгвардійці наразі на Закарпатті охороняють важливі об'єкти, дипломатичні установи та громадський порядок.